Ми працюємо над тим, щоб мережа амбулаторій відповідала нормативу, який установлений в державі. Ці завдання ставляться практично перед всіма територіями області, перед районами і містами нашої області. Так, у цьому році у місті Старокостянтинів була відкрита міська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка представниками Міністерства охорони здоров'я визнана як одна із найсучасніших в Україні. Нещодавно, напередодні свят, у Шепетівському районі в селі Ленківці відкрита амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Створені за сучасними підходами по кількості приміщень, по виду цих приміщень. Ну і те, що дуже тішить, особливо в Ленківцях, при амбулаторії виділено житло для лікаря, який там працюватиме. Завдання створення амбулаторій – це знаходиться на особливому контролі, як один із варіантів доступності медичної допомоги до населення.